Якщо ви чули про такий природній об'єкт, як гейзер, але ніколи його не бачили, то знайте, ви можете це зробити у нас на Закарпатті. Термальна вода, що б'є струменем з-під землі, це в будь-якому випадку видовищно. Тому якщо вам бракує нових емоцій, мерчіть на Закарпаття. Кажуть, що колись гейзер вистрілював гарячою термальною водою. Його висота сягала 7 метрів, а перенасиченість сіллю та залізом була настільки високою, що навколо утворювалося кільце соляних відкладень, яке було джерелом солі для місцевих жителів. А ще за періодичністю вивержень можна було звіряти годинник. Проте сьогодні вода холодна, вміст солі і заліза вже не такий відчутний, а щоб побачити омріяний фонтанчик, треба чекати від 2 до 3,5 годин. Однак це не робить його менш цікавим. Бажаючих відвідати гідрологічну пам'ятку з року в рік стає дедалі більше. У нас чисто як сльоза, солена водичка. Через колись раніше через кожних 2 години виходила. Ну тепер німножко є збої. Бачите, я чую, що через 3 години, через 2,5. Я привозив групи недавно. У 16 годин був, а тепер в даний час у 15. В 90-х, зі слів місцевих жителів, в урочищі планували побудувати санаторій, а вода з гейзера, яка тоді була гарячою, повинна була наповнювати купелі оздоровчого комплексу. Проте геологи десь помилилися в розрахунках і порушили відтік гейзера. Вода сховалася в трубу, а чітка періодичність вивержень втратилася. Те, що колись тут прагнули звести санаторій, не дивно, адже про цілющі властивості термальної води місцеві жителі знали давно. Був колись раніше, були, да, люди говорили місцеві мені, що були такі ванни кустарним способом, купалися. Ну, такі каюти збиті були, припустимо, як у Верхньому Бистрому, в даний момент є, де воду гріють дровами, купаються люди дуже. Ця водичка корисна на суглоби, кого болять спини, коліна, ноги там і тому подібне. Сьогодні ж відвідувачі можуть хіба що поплавати у місцевому потічку, куди стікає вода з гейзера. Не знаємо, наскільки це корисно і який вміст мінеральної води у цій водоймі, але процедура дуже приємна, особливо у спекотний літній день. Водні процедури – непоганий варіант гаяння часу в очікуванні гейзерного виверження. Проте не єдиний. Дехто шукає гарні локації і фотографується на пам'ять, а хтось відпочиває в альтанках, які поруч облаштували місцеві лісівники. Однак усі в приємному передчутті. Ну, сказать, что гейзер очень интересно посмотреть. Ну, как бы, толком я ничего не знаю. Ну вот, ждем 2 часа, вот, ну, должен скоро, вот, наверное, через полчаса показаться. Рассказали, что очень красивый гейзер и очень интересно. Бурліт. Приїхали сюди, тому що нам місцеві жителі розповіли, що тут знаходиться таке чудо природи, як гейзер. Нам стало дуже цікаво і ми вирішили приїхати подивитися на власні очі. До речі, вивершення гейзеру відбувається поступово і струмінь води висоту набирає дуже плавно. Очікування зазвичай виправдані, явище дивовижне, проте має єдиний недолік – недовготривале. Максимум 10 хвилин.